розпочав, в принципі. Зараз, секунду. Якраз почав. Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. I am Jeff Keighley, and welcome to the Так, власне, ми в ефірі. Вітаю всіх, хто вирішив підключитися. Нас, вибачте, що запізнилися. Доброго вечора і якраз під самий початок. Так, всім привіт, це був перший Влад, це я Юра. Та під відео написано. Будемо коментувати, ну, ми перекладати, мабуть, не будемо, тільки основне, так як і завжди. Зразу відповім на питання, багато людей пишуть за Сталкер. Сталкер з великою вірогідністю не буде на відкритті, так що... Але Сталкер буде точно, тому що його стенд вже помітили, Сталкер точно буде на Gamescom. Ну, власне, це розробники теж об'являли, так що... Не думаю, що це якийсь секрет. Де Ізяльок? Ізяльок в нього не вийшло. Він сказав, що не вийде сьогодні. Ну, власне, ви бачите самі, що вирішили вони з козирів зайти з Старфілда. Ізельок де? Ізельок, мабуть, справи свої якісь має, людина теж зайнята, то не зміг. Так, без вебки, на жаль. Хто, може, не дивився перед показ, то показували Homeworld 3, то буде в лютому 24-го року. Цікаво, по авторським правам теж залетить оце. Це саундтрек, мабуть, Старфілду. Авторський, не думаю, що за нього. Це тільки, да, це тільки початок. Ще нічого не показували цікавого. Еф за Ізелька. Та Ізельок просто в нього є справи свої, як і сказав. Сталкера не буде. Не буде. Це ти точно Не знаєш? просіть. Не просіть. Ні, я вам не покажу. Ага. Ну ти точно не знаєш, так? Та ні. А може як чисто якийсь. Cinematic Starfield. Ні, це не це лайв екшн, походу. Це лайв екшн. Ну, симпатично. Симпатично. Так, і Андрію дякую за донат. До речі, да, я не настроїв. Трошки голосніше з трансляцією, та. Трансляцію сам?
голосніше відео, мабуть, трансляцію. Ну, ми не говоримо, в принципі, під час трейлерів, тому. Угу. Ну, я збільшив до. Starfield is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular. Метро теж не буде на відкритті, скоріше за все. Теж на метро не очікувати. It's true. In just over a week, fans will start to play Starfield in early access on Xbox and PC. Well, I've been lucky enough to start playing it. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right. Well, guys. Okay. Thank you very much. Thank you very much, guys. Really disappointing. Що це? Це дійсно таке? постановка? That's so Чи? disappointing. This is such a special Може, night for зараз so many developers. It's really хайпу disappointing to see нагнати. someone act that way. Що But це we're за- gonna move right on with the show. Як GTA We've got a lot of 6. great games to show you. Та просили. Це Really, it's Це вже just все so Оце Відчай нормально. дуже Хороший початок. Мені це вже подобається. Фанати Rockstar. Треба було виходити і просити порт RDR на ПК. А не Дарма, GTA так. 6. Та-та-та. Просрали шанс. Тодд Говард на сцені. Великий і прекрасний. Зараз нам будуть продавати реально Я смішно дуже думав, довго Starfield, кілька копій Старфілду. рука сама тягнеться. Кидати гроші в монітор. Постарів, капець. Капець постарів. Ну так, людині вже ближче до 60. This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here, and it really. До речі, да, GTA 6 тепер And just all the гарний мем fans буде. that come here for the biggest convention in gaming to celebrate games. And I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years. So if I was going to come, you know, it's for Starfield. Well, we all welcome you to Gamescom Перший in раз, Germany, перша франшиза за and 25 we're all very років. excited to step into this new Нова. world, Starfield, Це навіть в описі and the next написано week в early Steam. access. Set up for people. Why did you want to Буквально make сьогодні this game, бачу. Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with До the речі, Elder ходив Scrolls скріншот and the з Тоддом Fallout Говардом, ніби series, його but we wanted to дуже-дуже do подібну something копію brand зробили в new редакторі. where you could Я не explore знаю, чи це complete правда чи ні, але freedom якщо так, то in це the круто. galaxy. It's a game we've always wanted to круто. play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Yeah, I wish I could talk Бачив about той it, but скріншот. it's quite an experience. Дійсно And I know схоже. everyone here is very excited to jump in soon. You did bring some stuff to Gamescom to show to fans. I know there's a theater. Tell us. I know you've been, you know, sharing a little bit about the game, but I know there's a lot you want people to discover Всім when they привіт. play it. What did you bring Алан here Бадоєв to вже був. Gamescom? Yeah, it's Ні, really поки cool. Yeah, we've свої built a кліпи він не показував. 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game. Але Alan And you Wake, start я out as a думаю, miner буде. and you touch this artifact that affects you in some way where you see a bit into space-time and then you get to create your own character. Our games are about creating It and just being whoever works, you want no? and then you're off on да. adventure. Точно. Yes, let's talk a little bit about this adventure. I know, you know, people have been wondering kind of what the main Ще quest показали line злитий would be геймплей after you з 40 create your хвилин, character, що which сьогодні is вже something був. that I know. На I тому saw би someone on the розійшлися. internet this week created you, Та I то, think. я Did you see that? думаю, Someone tweeted a просто picture якийсь from a see a чувак lot of з свого проходження записав. not Я sure не that's думаю, real. що вони це покажуть. Well, the thing is, I think you could literally create Але whatever you want and then enroll лучше yourself into this краще б adventure. новий And tell us about sort показали. of how the Нове. adventure starts. What can we expect? Well, you jump off, you're joining Constellation, which are the Питання без last kind of негативу. group of Про space CS2. explorers like NASA meets Indiana Jones searching for Жодної these інфи artifacts, but в the story goes a відеодайджестах lot не of було, places. The game ви has їх a lot of спеціально оминаєте. surprises Ні, that не we спеціально, haven't просто talked about. там, I don't ну, want to spoil прям them такого here, чогось but really happy with how кардинально the нового story не turned було. out and where it goes. Yeah, it's Поки мимо. it's such an epic experience, and you and your team have done so much for this industry, and the fact that you guys have worked through COVID Огляд building цього this and coming on the other Gamescom, end, та він we're тільки so почався. excited for everyone to get a chance to play it. Що So тут thank нема you for all чого you've done for our оглядати. industry, Todd. Everyone, Todd Це Howard. Gamescom Thank було you. для Старфілда Can't wait for you to організовано. play the game. Про Starfield Thanks so much, у нас Todd. є, Really appreciate it. у нас є відео.
велика. All right, well, tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Ревіл. Анонс? Сабів немає, якщо що. На твічі. Це щось від Bandai Namco. Little Nightmares. Little Nightmares 3? Можливо, до речі, там ж ходили слухи про неї. Симпатично виглядає. Або DLC-шка. Кріпота. Третя частина. Єп. That's right, Little Вийде Nightmares в 3. And 24-му joining me році. now are Corley and Lucas from Bandai Namco to tell us more. Lucas, thank you so much. It's great to have you back here at Gamescom to announce Розробники. another Little Nightmares. Thank you, На Jeff. Yeah, сцені it's really поки great що. to be back. We're very Так. excited to announce Little Nightmares 3 tonight. The franchise has a long history Це with, відкриття with the Gamescom. show. I mean, Так, that's це where we відкриття announced the first two games, so Gamescom. for us it was І definitely the виставка best place, сама the best show фізично to reveal проходить Little Nightmares 3 to завтра the world. буде проходити. Well, we appreciate Завтрашнього you дня. bringing us this news. А сьогодні просто It looks шоу. incredible. Corley, I see we saw Саме two цікаве characters таке, in that грубо reveal кажучи, trailer. винесли. Tell us a bit more about them. Хто найбільше заніс грошей за піар, за рекламу, I'm so happy to be той here буде. to like present you Little Nightmares 3. Ну, так. І за рекламу, і плюс є ж ті, хто і не за as you рекламу, have я seen, we думаю. have two якісь characters, крупні but now you анонси. have two players as well, so you will be able to play both in single player or online co-op if you want, and face each side Буде with his кооператив friend. і сингл. Now, I saw a lot of cool new places in the trailer. Can you tell us a bit about частині. sort of the setting for these two characters? Yeah, so our two new characters are Low and І два Under. нові They are trapped персонажі. in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together, survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. And they will also have to find a way out of the nowhere. So It yeah, Takes I Two can't буде, wait to грубо have you кажучи, put your теж hands on the принцип. game in 2024. Можна буде з другом Excellent. We класно. don't have to wait too long. 2024. Буде Lucas, весело I know проходити that's в not all копії. because you're kind of expanding the Little Nightmares world with something more. Tell us a bit about that tonight. Yes, we have one more surprise. So in addition to revealing Little Nightmares 3, I'm very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes, and we are releasing буде the first 2 6 episodes tonight. епізодів So you can go подкасту on our website, від розробників. Я soundsofnightmares.com, так to check it розумію out, про гру. and we hope that our Чи- fans are going to enjoy it. Awesome. All right, я well, не we're very зрозумів excited про to гру, learn ти more. не Thank you, Lucas and почув. Corley. Thank you, Jeff. Little Nightmares 3. Я дивився чат. Дивився чат, кажуть, що поменше говорити під час трейлерів. Next, Та ми і it так is повинні rare when говорити. a Ми не studio говорили reveals під час footage that трейлерів, takes да. over Ну, the майже internet, там, that мінімум. happened back in 2020 with the reveal of Black Myth Wukong from Game Science Глядачі у in шортах China. сидять. А ми Black Myth тут Based on the взагалі ж. classic Wukong. 16th century Chinese novel Journey to the West, here is a brand new look at the gameplay of this incredible action RPG. Власне, геймплей цієї РПГ. Хороший початок. Цей чувак точно попаде в меми.
Ну Вуконг, то завідомо цікава гра. Угу. Ну, там нічого такого нового не показали, там. Було в нас в новинах сьогоднішніх уже. В принципі, майже все те, що показали. Там ж фактично, так, дуже багато інфи з'явилось, так що хто не бачив, подивіться обов'язково по Вуконгу. Ну, на Unreal вона, звичайно, виглядає круто. І дуже чувачок, щось мені знайоме. Хто скаже, це новий Doom. XCOM 3, реально, ну ні, XCOM 3. Точно не Doom. XCOM 3 точно, ні, вони казали, що вони зараз не будуть його робити. А може і Doom. Щось дуже схоже, дійсно. Ні, це Killing Floor, третя частина. Ну, так. Говорили вона в Теж розробці. непогано. Теж непогано. Але дуже схоже на Doom, дійсно. Можна легко спутати. Сьогодні же ж вийде, напевно, що Age of Empires 4 На Xbox. на Xbox. Угу. Це, напевно, є анонс. Зараз напишуть, що вже Мгм. на Xbox. Можна за зелену фракцію грати. Ну, не знаю, хто не грав, спробуйте. Класна Прикольно. стратегія. Дуже прикольно. Одна із таких цікавих РТС-ок за останній час. Ну, це особисто на мій смак. Ось і Ізялюк, до речі. В чаті. Козаки. Age of Empires швидше було, суттєво. Козаки. Справа в тому, що козаки зроблені на основі Age of Empires перших частин. Ну, Ну це не секретно тут. Що GSC з них взяли концепт повністю. Та там і механіки, і все майже. Дуже схоже. ось available today. Вже на Xbox має What бути. a great surprise! Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now Те, що майки available on Xbox RTS-ки на consoles консоль додають, це today. круто, That's реально. right. Це добре. All right, next up we have something extremely special for you. We have one of the most iconic filmmakers of all time in the house. Хто на фоні Director розмовляє, behind там the в legendary описі films відео such as 300, написано. Man of Steel and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Зак Шнайдер. Чи Снайдер. Не знаю, як правильніше буде. Too much. Батько на сцену виходить, таке враження. Oh yeah! Zach, I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for Не having дуже me out. задоволений. Thanks, Gamescom. Що Що за за How you чел? guys doing? Режисер. This is awesome. Голівудський. Wow. What a Людина great із crowd. сталі, хранителі, Ватман проти Супермена. Now, great to have you here. I know you've Snyder been a gamer Cut. for your whole life. Yeah, I've been a gamer, and I love the idea of coming to Gamescom. Was like that blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out. And I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Це Maybe show you це guys до something, Рідлі. I don't know. За біблійськими відсилками, це до Рідлі. Which is coming up in just a second. Yeah, just moments away. Якщо метро і Сталкер не покажуть сьогодні, то що ми тут робимо? Дивимось на нові ігри. Ну і якісь фільми. Ну і не дуже нові. Ну так, як Age of Empires. I was always a fan of, team building movies, Mass Dirty Effect Dozen, Dragon Age Magnificent не було Seven. чуток
And also, I was a huge fan of Взагалі. this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal, and I was everything in there just blew my mind, and I really loved like how intense it спартанців, was, точно, how crazy точно, it як was, я and the забув за worlds that нього. it introduced me to, and so I thought, you know, this is a chance, and my awesome partners at Netflix were like, go do it, and so I знаменитістю got a chance не to make this movie. намагаються продати гру, просто це фільм його, я так розумію. Або серіал, мабуть. Може серіал на Netflix буде йти. Може реклама просто. Бо Джеф, вибачте, любить рекламу на своїх шоу. You'll see it in just seconds, but there's even more than just the films, and part of the reason we wanted to have you here at Часто Gamescom так is I буває, know коли you're kind реклами of більше, expanding on ніж the films, but анонсів. a whole universe of things that are going to be, you know, narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store. Yeah, we're also super excited to Зараз reveal that трошки we're послухаю, making a video попробую game зрозуміти. for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. Та, It буде takes гра по place, ньому. like, right after the events of Я думав, the це two movies. серіал. And it really is I've been talking with those guys and really interacting with them. The ideas they have and the way the game's going to expand the universe is just unbelievable, and I'm super excited about it. You'll be able to like. Він каже, що pick your Games rebel будуть, що в розробці and then Games, і go on вони missions, розширять and it's like, світ. One and two players in a co-op, yeah, and it's crazy. But we're Зрос. look, and we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game. Можна so це it's really fun, and перемотати. that's Ну coming. так, So keep your пряму eye out. трансляцію All right, можна well, we love it. перемотати. The films, the Ну, game, and готуйтеся, more. це, But якщо let's Джеф roll Кіллі it це back веде, то to багато буде реклами, the багато movie, буде because we води. are going to Ну, get це a реклама, first look очевидно. now at this incredible film, part 1 and part 2, right? Yep. So this little trailer we Хлопці, put хто together, a коментує little tease of the трансляцію, там universe. під So, відео I написано hope в you guys описі. enjoy it. I can't wait for you to check it out right now. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Snyder, everybody. Thanks, guys. Коментатори не сильно обізнані у чому. Це World Premiere. Це презентовано тільки що. Гадаємо, як і всі. Звичайно, не в курсі. Ось трейлер. Do you know the story of the Princess Issa? In myth, she was called the Redeemer. It was said this child would stop the madness of war, Так ти мені скажи, це трейлер з серіалу цього чи... that she was to usher in a Зараз new age of трейлер peace подивимося. and compassion. I was given memories of a world I will never see. Loyalty to a king I cannot serve. And love for a child I could not save. Зрозумів, це трейлер фільму. Я не слідкую за Netflix і не дивлюсь його. Такі люди існують. Тому запитав. Краще запитати, чим нести якусь дичину. Taught that love is weakness. There is a difference between justice and revenge. There is a price to pay for your defiance. Shh, one moment. I do love this part. Hold on. I don't want no trouble. We're not here to bring any. Are you ready? You and I both know fear. Let's show them that we're not afraid. Let's show them we are more than the shackles that bind us. А Summer Game Fest теж показували серіали, фільми, так що це немає нічого дивного, Навіть що на показують. PlayStation Showcase. Так. The king Це is a тепер myth, немає нічого and дивного a в man цьому. can fail. But a myth is indestructible. The time has come for all that you love. Protect each Там в other. чаті пишуть, що це взагалі новий Star Wars від Шнайдера.
Сильна заявка. Я взагалі Is не в willing to курсі. die for what you Далека believe. людина. Це ще й Part 1. О! That looks insane. I cannot wait to play that game. All right, well, now we're going to move on to something that is very long awaited because sometimes good things do come to those who wait. It's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new open world action adventure from Pearl Abyss in South Korea. Well, that changes tonight because the team has prepared a very special gameplay update trailer to share with the world first. Here at Gamescom. Enjoy. Crimson Desert. Демонстрація, власне. Якщо хтось не поняв, не зрозумів. Щас буде каша на екрані, тут графон такий у них. Через ефекти буде каша. Відьмак 4. Так. Тут точно багато прорендера, це прям точно. Ну люблять вони. Люблять азіати пререндер. Це 80 рекомендованих. Ну так. Для Full HD. А в них взагалі, наче з оптимізоном уперла біс так собі. Хоча я б не сказав, що це щось таке прям дуже. Ну, графіка класна, але не прямо Next Gen. Ну, майже Black Desert 2.0. Це ж одні й ті самі розробники. Ну, це ще Assassin. І Нічого собі. Assassin. Та тут все в одному. І Тут все Red Dead буде. Redemption, мабуть, ще. І Final Fantasy. І це все без смс і реєстрації, не? Це по-любому. І володар перснів навіть. Народна солянка. Ну, але найбільше відчуваються асасини, реально, прямо от найбільше. О, Цусіма? Тут як на Цусіму схоже і на фіналку схоже мені. На Асасин теж, звичайно, на Вальгалу. Ну, такі ефекти, звичайно, очі виїдають, але, типу, чому б і ні? Вони можуть собі це дозволити. Так, нічого. Hey, what's up, Gamescom? It's Ice Принаймні T. трейлер. I've hooked up with my favorite game in the world, Payday, and I have my own special heist mission in Payday 3. And you know, Payday I know 3 a lot about зараз. heists. Вже колаборації почалися вже. It launches Це теж, мабуть, September реклама. 21st. Here's a world premiere first look.
Це жесть, хто це? Це Ice-T, не Snoop Dogg. Це інший. Брат Ice Cube. Ice Cube вкидають в Ice-T. Просто в ті, а він не ходить. Ice-T. Ну, коротше кажучи, це якась місія, яку він, типу, презентує. Не зрозумів тільки до чого він тут, але why not. Ліптон Ice-T. Там, мабуть, не ті, типа як чай, а те просто. Але так, краще Ліптон Ice-T. Так, за репчик я знаю. Точно. Про порнушку не знав. Реклама Якобс. Міраж? Він був тут до того, що він чорний, бо типа любить грабувати. Оце жарти в чаті. Російські. Так, давайте краще на Асасина глянемо, на Міража. قضيت الكثير من طفولتي في هذه الشوارع. طالما كنت أستمتع بهذا المكان. كنا نتسلل إلى بيت الحكمة في صغرنا أنا وصديقتي نهاد. ذكريات جميلة صارت كريهة الآن. قلبي يتألم لما حدث لهم. Це геймплей, це все на рушію гри. مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان Просто المدينة. якісь кадри. Нарізки. Ну. Ну, такі самі місця схованки, як в першій частині були. Ці будки. وليس عن تنظيف القدماء. А ти не пам'ятаєш, там говорили, що буде демка на Gamescom чи... Іграбельна? Ой, Так, того не знаю. так. Того не чув такого. لننهي هذا الأمر. Ну, так, просять забанити якогось чувака, він вже спамить. Я не бачу. З френдлі якісь там. Не бачу в чаті його. Люди жаліються, ну то таке. Побачимо то. 5 жовтня, власне, реліз, There you have it, як і було Assassin's Creed сказано. Mirage, which marks a return to the Middle East for the series, offering an immersive and authentic experience featuring full Сталкер не Arabic voice був acting, as you saw і in не that буде, trailer. скоріше за You все. can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game releases. Now I would like to introduce you to our co-host tonight for ONL. Please welcome Jasmine. Hello, Jasmine. Thank you, Jeff. Thanks for having me. And hello, everyone. I'm so excited to be with all the fans here at Gamescom this year. And I have the honor to be your guide for tonight for all those great things happening right here at Gamescom. And if you can't join us in Cologne, Його висновок за Сталкер, бо don't це worry, відкриття. you never Він не have буде to на miss відкритті, скоріше за any все. of the events this week. Виставка завтра Just почнеться. go to Gamescom now to discover what the world's gaming Я просто industry не has in розумію, store. як вони And if you're ready будуть to vote for ділитися your favorite деталями. game, Просто демку then покажуть, visit чи... now.gamescom.com. Я думаю, і на трейлер сайті, буде. чи Я трейлер. думаю, і трейлер буде. For this year's Дивно, що тоді Gamescom трейлер Awards. не вирішили не The awards показувати will be саме на celebrated відкритті. this Friday at 3 p.m. If you want to join the adventure and win pretty cool prizes in this year's Gamescom Epics,
then go to the epic section of Gamescom Now to play the text adventure of the show. Блін, потрапити туди вживу було би дуже круто. Стільки ніштяків, стільки всякого прикольного там. On Twitch or YouTube. Just join the conversation by using the hashtag Gamescom 2023 online. Plus, there will be more announcements from the largest indie area in the world. До речі, in the Gamescom доставте до Awesome Indie 1000 Studios Show. лайків, там 962, я так гляну. And later this Чому week, б і ні? tune in Я to не the бачу Gamescom того, Studios broadcast кого там and check потрібно out the забанити. Gamescom Взагалі Cosplay не бачу Awards її в чаті. live from Cologne, Може, Germany on Sunday at 3 p.m. I highly взагалі не recommend this бачу. section. So check out Gamescom now for all those fantastic features. Thank you so much Може, and back to його you, вже Jeff. забанили? Thank you, Jasmine. О, а Well, ти now пішов I'm joined 1100 by the one and only Harada лайків, San, дякую. the creator of Tekken, and Michael, the producer of Tekken. А тим часом зараз Tekken 8, You guys have мабуть, come дату all this релізу way from Japan to deliver об'являть, something тому special що to Gamescom. What do там we вже got, зливали, Harada? так? Та, там на лютий, вроді би, 24-го. Чи січень, чи лютий? Та я не знаю. 全く新しいモードの情報を持ってきました。 Я знаю, що So up зливали, until now, we've been mostly на showing коли off the конкретно battle я не mechanics пам'ятаю. and new gameplay, but today we have an all new mode for to show you today. はい、ですね、鉄拳はもちろん今回も、三島サーガを描いた、鉄拳のキャラクターの壮大なストーリーモードはあるんですけども、それ以外にですね、もう特に欧米では、失われてしまったアーケード体験の、ストーリーが体験できる、プレイヤー中心のですね、ストーリーモードっていうのを、最新の AI ラーニングシステムを使って、すごい臨場感のある、ベテランからニューカマーまで楽しめるような、Я би хотів перекласти, але вибачаюсь. Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and the arc that the players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses Саме on you as a відкриття player. недовго, мабуть, а And, виставка it скільки? covers 3 the дні буде arcade йти? scene, which is, a classical 3 чи 4 atmosphere дні? that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the Менше, European більше player, говорити. Та gamers всім не out there вгодиш, haven't. але So this will cover хай that. послухають люди. As you progress through that storyline, you'll experience some all new gameplay that actually has some AI kind of infused learning aspects to it, and it's really exciting, and we hope that you'll enjoy it. All right, well, let's take a look at the brand new trailer for Tekken 8. Thanks, Типу, guys. боти будуть AI-кою підкріплені. Будуть трошки вчитися, будуть розумніші. Going somewhere? Іде так, а це не до цього. А чи будуть якісь трансляції від організаторів виставки? Це якби уточнив ти, що маєш на увазі. Ну, я так розумію, що пряма трансляція оце от одна, оце от і все. Далі буде вона офлайн проходити, якщо я правильно розумію. Та можливо там ні, там можливо будуть якісь окремі трансляції, але це не буде так організовано, як і Як загально. Да, як Opening Night Live не буде воно там. Там окремі будуть, скоріше за все. Перекладати? Добре, будемо щось старатися перекладати. Знаєте, Якийсь режим новий. Це Tekken. What's done is done. я Tekken, до речі, взагалі там мало грав. Не шарю за неї. Від THQ Nordic, чи буде виставка, так була ж. Ми вже провели свою, якраз от недавно. Так, тиждень назад. Але може бути готика. Розробники ремейку. Окремо можуть щось показати, звичайно, але трансляції, мабуть, не буде. Донати працюють. Мабуть, на екрані не працюють, бо я... На екрані не буде, але я побачив. Зачитаю. О, січень 26 січня.
І Ну, так, як і і казали. бета буде 22-го, наче, так? Ні, це преордер. Просто перед замовленням старт? вже стартують. Просто Сьогодні старт. вже перед. Просто Так, старт. просто сьогодні. Я думав, що ще All й right, I'm now бету. joined by Shelby Carlton and Dave Swenson from Sledgehammer because on November 10th, Call of Duty Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see Зараз вам some будуть пояснювати, raw, чому real це коштує gameplay from the $70. campaign. Dave Shelby, welcome to Gamescom. What can you tell us about Ну, у нас Modern вона Warfare 3? взагалі якихось Well, first of all, Jeff, диких it is грошей. Неадекватних. Реально, Мгм, 2,5 Modern тисячі Warfare 3 це this year too is the much. complete package. We're shipping Минула 16 дешевше була. multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new Ну, коротше gameplay and кажучи, features. хвастаються, We also що у have них open world 16 карт zombies. із This is our першої Modern largest Warfare zombies- 2009 yeah. року. Ну, те, що було у нас в випуску, до This речі, is в our останньому. largest zombies offering ever, Сьогоднішнє. and for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. Про зомбі And of режим, course, this year we are bringing a що він huge innovation to перше the Call of Duty з'явиться в campaign. Modern Warfare. Yes, let's talk a bit about the Взагалі campaign, Modern Shelby. Warfare чи в новому перезапуску? Взагалі. Перше Ну, за ну, всю ну. історію. Over there. Tell us a Ну, bit мені about теж здавалося, що what is the ніколи не було. storyline? What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct Робили sequel. гру аж You know, рік? Modern Ні, Warfare її 2, більше they робили, asked її a чи lot 2-4 of роки interesting робили. questions in their story, Там and інший цикл we're розробки so зовсім. До 2 excited to років, work так. with Infinity Ward on the campaign to Ну, але answer так. some of those questions and to bring you Змін Modern буде Warfare по 3. мінімуму, And чисто one of those візуальних answers, точно. he's standing right behind you. 6 Is Makarov. з МВ He is 2009 our року, infamous а наші antagonist. 16. He is cold, he is calculated, and he is 16 trying to наче. bring Це the якщо world ти to the brink of war, сетом, but якщо not ти про if карти говориш, Task то Force наші 16. 141 has anything Так, to так, say. Але, 16. але це не So виправдовує excited to get this campaign 2,5 into the тисячі players' за All right, мінімальне we are going видання. to see a playthrough of a campaign level, but first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open Кладе combat свій missions. пентхаус What are купить, those? ну і яхти, про яхти не So Call of забудьте. Duty is known for epic cinematic stories, as Shelby talked Ти about. думаєш, в нього And їх this year нема? in Modern Warfare 3, we're introducing a new Зате innovation там to the буде Call of Duty місія campaign No that's gonna Russians. allow players to interact with that story like never before. We call them open Думаю, combat вона missions. знов Open combat підпалить missions are player дупи. directed. А ну зараз They трошки allow the послухаємо про audience цей to play the О, game власне, the way геймплей they want to показують. play it. So if you're like me and you like stealth, you can go in quiet, you can equip, suppress weapons, complete all the ясно. objectives without the enemies ever До knowing you речі, were there. прикольно, що But if you want to дробовик go in можна в одну loud, руку you брати. can strap on armor plates, you can go and hit the enemy head on, and open combat missions will support. Коротше, це буде Battlefield. тест. You can Коротше, те leverage саме, що було vehicles, в you can Battlefield leverage 1. Це буде tactical то саме vehicles, зразу. you can Просто even Ні, ні, той use самий я не принцип, за те, просто- я in campaign. за Сі-4 на Now, open квадроцикл. combat missions Ну, are та, really та. important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic Ну, missions тобто, that розважай Call of себе Duty сам. fans know and love. And tonight we want to show you an Типу, exclusive напів first така look at one of these пісочниця. epic cinematic missions. Okay, set it up for us, Shelby. What are we Напів. going to see? This is the Не start of the game almost, точно. right? Yeah, so this is a Не sneak peek пісочниця. of the very first level of Modern Warfare 3. Call This is of called Duty ж на- Operation чи як правильно 627. сказати? All right, check it out. Here you go. Call of Duty at Gamescom first. Thanks, Ну, guys. до речі, да, зараз геймплей покажуть. Сюжетку обіцяли, це напевно Ну, воно і буде. сюжетка, да. Лігалос. Ні, ми не плануємо такого відео. Не так все просто. В тому плані, що не знаємо, коли будуть виставки наступні. Російські водолази шукають крейсер Москва. Файно, файно. Це непогано. Да, це Буданов біля Криму. Та-та-та, до речі. Де крейсер? Крейсер вже був на дні. Так, це і все? Чи все-таки покажуть?
А покажуть. Все-таки Я вже хотів волати. Та я сам водолаз, спиш. Це Арестович, який там його бойовий вихід. Це його 35-й бойовий вихід та його. Тепер він головний герой у колді. Один із головних героїв. Старфілд був вже на початку самому. Це не вологий трейлер, а вологий геймплей. Навіть. Ну це було в трейлері, до речі, ці кадри. Ну там так. Просто кінематографічно, просто там було нарізано. Та тут теж, я б сказав би. Досить синематик такі сцени. Якесь все, знаєш, прям дуже чорне таке. Це, так розумію, та місія з Гулагом. Гулаг. Все, як ти просив, вже не чорно. Дякую. Бобі Котіку. Це штурм Гулагу, тільки перші МВ там з вертольотів спускалися, якщо пам'ятаєш. В відкриту було все, а тут стелсом. Я так розумію, можна буде пройти якось іншим варіантом? Якось по-іншому? Да. Вона відкрита. Угу. Тобто можна по стелсу, а можна прямо з парашутів, як оці ось друзі. Їхні. Не, ну виглядає, що там сказати, класно. Всі Call of Duty останні. До візуалу питань нема. Кінематографічні, красиві. А чому нема питань, бо батла завжди була, коли була жива, то всі порівнювали, подивіться в батлі краще. А коли батла буде мертва, то вони взагалі булки так розслаблять, що... Взагалі нічого не будуть робити нового. 20 років буде той самий геймплей, той самий графон. Скажуть, що ми в одній грі ми відмінили цю відміну слайдингу, а в наступній грі ми додали, а тоді знову ми відмінили, а тоді знову ми додали. І все, нова гра. Вічний двигун буде. Це ремейк чи ремастер? Це типу переосмислення навіть, тому що більше як воно там змінені прям місії. Вор гри Макаров, типу живий. Макаров живий. Так. Ну це чисто перезапуск такий. О, ці кримські міста захотіли, прошу дуже. Крінжова російська озвучка ботів. Ну, як завжди, в показі мінімальна складність, бо так ти не побігаєш. Ну так. На нормальній на або максимальній. високій. На максимальній. Так, бистренько тобою бути підлогу будуть витирати. Чисто викачка грошей. Ну, сюжетки цікаві. Ну так, вони не коштують ті гроші. Просто. $50 я вважаю, що було б абсолютно адекватно. Справедливо, так. Ну, якби у нас вона з регіональною ціною була, то було б нормально, а так трішки прям перебір.
На 300 гривень виглядає. Вона 300 гривень не буде коштувати навіть через 20 років, це я вам гарантую. Зроду не буде, так. Дивіться, друга, перша колда старі, це яким іграм вже більше 20 років. Вони коштують по, типа, $15. І 10 на знижках. Типу, що? За що там платити такі гроші? Атла за булку хліба продається. $50, ну... У мене стрім глюканув. Норм. Та ні, в мене щось з'єднання. І в мене теж щось одночасно глюкануло. Та-та, підвисає, в мене теж тільки що підвисло, так що це, напевно, щось усіх. Ну, може в мене просто, типу, всім в стрімі показало, що... Чи ні? Чи тебе взагалі окремо? У мене сам стрім на тому навіть глюканув трошки. Така як була ще в 2009. Вижу вражескую вертушку. А, там теж така крінжуха була. Дичина. Там ж меми були з тими. Так, щось воно тупить і цей стрім. Якийсь фріз був. Ну, озвучка бразильців там була класна, там граната чи фумаса і ще там якісь були словечка. Орали всі завжди з них. Ну. Прикольно, класно, дякую за $70, це багато. На екрані зараз буде написано. 10 листопада. Що це Call of Duty. You can stay tuned for more Modern Warfare 3 details and gameplay when Call of Duty Рашиків next, the premier бомбить, showcase event додосять Modern стрім. Warfare 3 multiplayer, Може бути. Ну, було б класно, якби вони на Russians показали місію, тоді б у них точно б там би підпалилося. Дупи, а так, на жаль, ні. Вирішили пощадити. Хоча в трейлері було, до речі. Одно вони так трошки так все одно напів не будуть їх ображати. Ну в трейлері тикнули вони. Типу. У трейлері я маю на увазі Gamescom. Шатерлайн. Та ні, це не Шатерлайн. Це виживач. Ще один в ранньому доступу, який звідти ніколи не вийде. Будую собі сам хату, ясно. Знайди собі сам одяг. Мені потрібен твій одяг. Як в Термінаторі. Baldur's Gate 900 гривень і колда на пару годин 2,5. Ну, типу, прикол в тому, що в колду грають мультиплеєр. Ось, і теж 1000 годин, так що воно... Там багато контенту, за цього, мабуть. Але Baldur's Gate тут якби не обговорюється. Якщо питання стоїть, що взяти, то навіть не знаю. Якийсь імпакт такий ватний, дивлюся, і якось ватно воно все відчувається. Желе якесь. А, в цьому виживачі? Угу. Найт. Ну от прошу дуже. Early Access. Ну, я навіть вгадав.
Найтінгейл, ну я не знаю, що це взагалі перший раз. Це типа прем'єра була якась. Перший раз про нього чую. Це японщина. The astral realm is Lilith's home. One way back is to Покрупувала, restore the мабуть. forbidden primal. She will Від шином utilize the попахує. power of the four primals and attempt to cast open the gates once more. Якоюсь мобілкою. Казуали тут, ну а де ж ще їм будь. Звичайно тут. Про Зельду? Ні, це не Зельда точно. Ні. А хіба в колді не єдиний мультиплеєр буде з МВ2? Ну, як ви Там чули буде із хаб, презентації... Там буде хаб, той... Тепер це сервісна гра повноцінна, тобто всі пушки твої, там, скінчики переносяться в нову гру, але карти будуть, я так розумію, лише із МВ 2009 ремейки, ремастери. Я це так розумію. І будуть додавати карти по ходу сезонів ще. Ясна річ. А карти із МВ2 не буде взагалі ніяких. Ну а Warzone зрозуміло, що це загальне між обома Він не іграми. лишається. Так, Поки між він обома лишається. іграми. Так. Тому таке. Дуже... Grand Blue Fantasy Relink вийде 1 На PS5, PS4 і Steam. 1 лютого, я хотів сказати, ти перебив. Оце актриса та, що грала роль в тому Immortals of Avium. Ну, до речі, Immortals of Avium виглядає класно, але з точки зору геймплею, ну, я побігав кілька годин у нього. Дуже затягнутий вступ, прямо, я не знаю, для чого таке робити. Гра для геймпасу, як на мене, це прям претендент. Сюжет... Підрепчик. Є-бой, підрепчик. Так там, ти не повіриш, там саундтрек із бітами. Реп-біти просто в саундтрек. Там воно в тему, в принципі, але... Навіть не знаю, як тобі пояснити, це потрібно побачити геймплей, ти зрозумієш, про що я. Ну там жарти доволі непогані. Ну щоб... Це не гра, я ж кажу, це не гра, за якою ти побіжиш перший день купувати. Це просто можна колись пройти, коли буде час. Геймпас як попаде, можна буде і пройти. Так. Вона не в геймпас попаде, вона скоріш в EA Access, EA Play. EA Play, ну але відповідно EA Play і геймпас. Ну, в принципі, тоді проблем нема, так. Це не EA її розробила, а якась там інша студія, я забув, як вона називається. Затягнутий вступ, щоб не встиг рефанити. Затягнутий вступ, щоб не встиг рефанити, це коли шейдери 2 години загрузиться. Як в тло ремейку. І так, у ній там з оптимізоном таке собі, чесно кажучи. In the Hoyoverse. Там. Can you tell us a little about what you brought to Gamescom for this ARPG? Там таке, що без DLSS не можна грати. Так. Це знову якась японщина. I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy APRG. Це чисто японщина якась. Зеток побільше. Гра відповідавця Геншину. Ну, спимо, значить. So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to with.
Чи що пише, що звук, ви пишете, що звук лагає, але я не знаю, з чим це зв'язано. Може, з інтернету? Знов щось лаганув. Steam. Стрім я маю на увазі. Хотів сказати Steam. Може і Steam, до речі. Ведучі расисти. Китайців, японцями називають. Я просто так глянув на перший погляд і в чат далі дивився. Це геймплей цієї гри. Потрійне Z. Це надихалися, не вкрали, а надихалися, як то кажуть. Ще Mortal Kombat 1 не було. Думаю, що української тут не буде точно. Озвучки тим більше. GTA 6 було на початку, була. Це так, була. Можете передивитися. Там якісь фанати анонсували. Знову цієї заніс чумодони принесли Джефу. Спимо далі. А ти, до речі, нічого не публікуєш у цю? Це ж таке найцікавіше, там коду закинув. Все-таки кидаєш. Щось трошки кидаю. Оце от. Да, тому якщо ви ще не в Телеграмі, то залітайте туди. Опять аніме, всім пока. Щось спати а ще така жара, і я сижу варений і дивлюся на це аніме. Воно жара у всіх, мабуть. Тому включив дуйчик собі, щоб не так жарко було. Метро не було і не буде. А от метро точно не буде, це прям... Та я думаю, не буде так. Цікаво, що хайпу наганяли метро чомусь так. Ні, там не пізніше говорилось, до речі. Там не говорилось, до речі, що її прям анонсують у цих новинах. Просто говорилось про статус розробки. Ну, знаєш, гру можна пройти, бла-бла-бла. А так... Сьогодні не буде. Сьогодні не буде сталкеру, напевно, що. Я думаю, не буде. Ну, я не розраховую, чесно. Просто, знаєш, не завищую свої очікування. Всі ігри покажуть чи ні. Так хто точно? Чому аніме-трейлери в 2 рази довше? Ну, бо заплатили. Ну, бо знову. Трансляція. Ну, в мене ні, до речі. Ні, тут прям добре заплатили, щоб цю групу піарнути. Це 3-й трейлер, народ. 3-й. 3-й трейлер. Якось незрозуміло чого. Мобільна гачі якась херня. Ну, чесно, взагалі не розумію хайп про таких ігор. Навіть Immortals of Evium краще виглядає, чим це, чесно. Це 3 різні гри? Ні, це 3 однакові гри, це все одна гра. Де можна списочок представлений одразу після трансляції ігор глянути? Це можна зробити в телеграм-каналі нашому.
Я потім, як щось пропущу, я попробую то все потім ще пошукати, закинути, так що то потім передивитися собі. Так, трейлери будуть в Телеграмі. Скріни, там, може, які подробиці, якщо там з'явиться щось путнє. Поки що. Це все різні, та-та-та. І МВ1, МВ2, 3 це теж все різні ігри. Це теж все різні ігри. Genshin Impact. Це таке, це було не то, точно. Це різні, а це, як виявилося, дійсно різні. Я вибачаюся. Hey shit. Інфаркт. Осуджуємо такі слова, осуджуємо. Ну так, в чаті пишуть, це пряма цитата. Так, нам показують, власне, Lords of the Fallen, геймплей, щас покажуть, і Cinematic, можливо. Це гра, в якій буде українська локалізація. Відгуки преси перші позитивні. Тому в це ми граємо. Каже колега, що не чути нас зовсім, що лагає піпець. Що ж таке? А ну, відпишіться, може бути зі звуком, чи теж проблеми? Що саме? Ну, колега пише, що зі звуком біда. Так? Угу, що взагалі нас не чути. А люди пишуть, все нормально, норм, не лагає, все нормально, все добре, норм. Ну то ок, ну то ок. Хай просто, можливо, знаєш, перезапусти YouTube. Угу. Бо буває в нього таке. О, чат пішов. Понісся. То в нього. То не колега, а конкурент твій, мабуть. Ти спеціально так підмахав мене. Ні, ну, Lords of the Fallen гарно виглядає, то що факт, гарно виглядає справді. Так, це ми граємо. Сонік, ну Сонік казали, що той, буде. що... Да, до речі, це той, що представили його на минулій Summer Game Fest. І за чутками 27 жовтня, так що ще одна гра на жовтень. Ще одна, і ще й 27-го, там же ж Гостранер на 27 наче. Бо я в новинах писав випуску і було в цьому. І ще й Alan Wake 26-го наче. Fallen Order буде локалізація, але тільки текстова. Тільки текстова. Ви перекладаєте те, що говорять. Так нічого не говорять такого. Нічого не говорять. Щоб перекладати прям потрібно було. Просто дивимося трейлери, коментуємо. Ну, власне, як і писали в анонсі, ми не казали, що будемо перекладати. Щось таке цікаве, важливе, то перекладемо. Схожий на Elden Ring. Ну, до речі, преса говорила, що він схожий якраз таки на Elden Ring і, знаєш, не як пародія, а іменно як хороший конкурент. Хороший конкурент. Ну так, ну знаєш, віддать дань поваги From Software. Тобто якісна. Але, ну, не, ясно, не дотягує до From Software, до Фромів, але ж все-таки. Це і не Фроми. Ну так. Ну та вони вже, перепрошую, скільки соусів випустили, так що. І якісних. Так що я думаю, що буде толково Souls-like. Більше дієвидла. Я думаю, там не буде дієвидла, тому що там інша студія локалізації працювала над нею. Кому Сонік треба, повірте, багато треба. Ви не бачили, як голосували за Соніка на Game Awards? Я вам нагадаю. Це в нас тут в Україні не дуже розуміють хайпу. Фанати Соніка так заспамили голосувати, що обігнали все, що тільки можна. Було таке, так. Навіть там якісь розбірки були після того.
Gamescom is the Cyberpunk ще не world's був, largest video game але буде. event. Just Напевно, check що. out this footage from last year. There are so many opportunities to Кіберпанк буде celebrate точно. games and connect with your family. То аніме було. friends. Sonic відколи? Це And Sonic аніме earlier, було. I mentioned the Gamescom cosplay area where you can see amazing game-inspired costume, just like this. Ну, це косплей-фест якийсь анонсують на Mochi Gamescom. Dragon, Там окремо в них Raven, є павільйон, я так розумію, з косплеєм. Zaza, Ну, and це Sophia. актуально для тих, хто там знаходиться. І ні одного Mochi флопа. Dragon, can you tell me how you choose a character to cosplay? For me, there are three things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, do I enjoy the character Ведучі design? трохи не знають And the third нічого. one is, does Трохи it have a little challenge нічого. in the cosplay making progress? Так трохи чи like нічого. sewing a Про corset like my Соніка. princess has here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of these awesome games in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the Є аніме про producers Соніка. of Це the ти там indie про аніме games, про like having Соніка first-hand говорив. conversations, Що це and не of course the аніме. cosplay village. Я ж не сказав, що по Соніку немає аніме, я сказав, що там не було аніме. Сонік це був просто звичайний платформер. And I wish you a great and wonderful Gamescom. Що думаєте, буде Thank you. Stalker 2? Applause. Думаємо, мінімальні шанси на відкритті. Справа наліво Арестович Будан, хтось написав. Ну так, камуфляж, все як має бути. Зашифрувалися на Gamescom. Російських відвідувачів відловлюють і потім в туалеті б'ють. Мочать в сортирі. Join and follow us on Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch, and be sure to use the Gamescom hashtag 2023. Thank you so much and back to Буде you. Alan Wake 2? Так, буде. Так, Thank you, буде. Jasmine. It's great to have you here. All right, right now we've got a first look at the first Descendant, a next-generation action looter shooter from Nexon. The crossplay open А російських відвідувачів в туалеті він не випускає, все вірно, так. Відьмак 4 був. Та, мабуть, був. Crimson Desert. Там разом з GTA 6 був. Разом з GTA 6. Follow the will of the ancestors. Accept your calling, descendant. Чому вона каже Twitter, а не X? Тому що ніхто не каже X, крім самого Маска. Хто це придумав взагалі? Вибачте, хто так каже? Де це проходить? В Німеччині. Хватить жать з Буданова і так далі. Скажи в чаті, щоб не писали. Despite their efforts, Ми ж humanity is still at risk of extinction. нічого не говоримо. Ні, це Nexon, це не це The щось only chance we have. таке. Ця гра вже була представлена, до речі. Тільки Це був аймбот. сінематиком. До вашої уваги був аймбот. Легальний аймбот в трейлері. По цій грі був сінематик, я пам'ятаю просто героїню. Лице. Це вже сталкер. Це ще не сталкер, але дуже близько. Треба якийсь банер зробити. Сталкера не було. Так. Хай нагадають, як вона називається, але я забув назву. Ну, я точно пам'ятаю, що її представили ще минулого року наче. І вона тоді прикольно виглядала. Descent. Відкрита бета. Буде кросплей бета 19 по 25, так? Вересня, угу. Вересня. How's Surface World? Good. Everything's fine. Great. How are you? Tired, but in a Gamescom good way. розпочався, а це теж було представлено, до речі. Unit trenches. Точно, Unit точно, trench. було. Недавно вона була. About you.
Вона виходить в цьому місяці, наче, в кінці місяця. Так, вона точно виходить. Субнатіка? Ні, це не Субнатіка, це подібне. Це типа, знаєш, Walking Simulator, скоріше, чим виживач. Я не пам'ятаю, вроді би на PC Gaming Show її показували. Та воно виходить в цьому місяці. Я пам'ятаю, що я робив у випуску у «Що пограти», там вона була. Чому не 22-го? Чому не 23-го, 22-го? Так 22-ї була анонсована. Бач, 29 серпня виходить. Gamescom і був анонсований на 22 число, а не на 20. Сума, ні, це не сума. Класна гра. Реклама геймпасу. Просто... В поисках Москви. Так, мабуть. До речі, Texas Chain Massacre. Оу. Сталкер. Все, Сталкер був. Ой, Все, був вам хватить з вас. Сталкер. Хватить з вас. Формально він був на відкритті, так що все. The Elder Scrolls 6 теж був. Порт Соліс теж вийшов, і на нього зараз 10% знижки, я бачив сьогодні, бо мені сповіщення прийшло. Актори, озвучки. Бейкер і нагадаю, як другого. Yeah, boy! Давай! Роджер Кларк. Роджер Кларк, я згадав. Ленні! At the core of this experience is unraveling the mystery of Fort Solis, and you're going to do that by discovering these characters and learning about their stories, and that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game. Та, він Джоел. Він багатьох озвучував, дуже багатьох акторів. Тож, якщо не знаєш, хто озвучував, то Трой Бейкер, скоріше за все. Я не можу, я його асоціюю просто з Артуром Морганом. Я чую той голос і все. Морган, так. Ленні! And an amazing cast for an independent game. Juliet, this is, you know, we know The you Last from a of lot Us of great 3. film, television work. Близько, This game thing, але how did не you get The involved Last in of this Us 3. project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Thank you. And to get to work beside two of the best Це in the чисто game world, реклама, nonetheless. знаєш, гра So сьогодні it was a виходить, і вони Watch these вирішили guys and learn. показати її, I що... mean, you guys did full Бо вона on, дуже I mean, тихо performance вийшла, capture was фактично, so про неї good. новин дуже мало було, і вони вирішили хоч якось про неї What we're gonna see нагадати. in this launch trailer, because it is really, it's an amazing narrative experience, right? This sort of, you know, an independent game, but done on a big production value. Джоел постарше виглядає. Ну так, знаєш, завжди голос не відповідає зовнішності. І Роджер Кларк щось на лиці, я так бачу, піднабрав, так добряче піднабрав. Так, Він знаєш, схожий був. як ці гонорари. When I say we threw ourselves into this, Відгодовують. Так, гонорари хороші просто that були. was made on my butt. Which he signed. Ця гра на Unreal Engine 5. Ой, я не знаю. What your role is in this game, right? На п'ятому вона, Play чи to на find out. якомусь іншому? Чи на четвертому? Я не знаю. Зараз кажуть, що ведучі ніц не знають. Ні, ну я кожна гра на чому, на якому зроблена рушію. Це, мабуть, нереально запам'ятати. For Fort Solis. Thanks so much, guys. Трейлер Fort Solis. Ну, до речі, Кейлі, цей Джеф, ведучий, говорив, що там... Так, він на п'ятому, так. Але це не рахується AAA, це не рахується AAA. Джеф Кейлі говорив, що не буде прям великих таких анонсів, якихось не чекайте. Скоріше про анонсовані ігри будуть. Тому не завищуємо бажання. Ярослав якийсь спамить, що Джоел вмер. Джоел вмер, Морган вмер. Зараз Ярослав у нас вмре. До речі, гарно виглядає. Цікаво, які оцінки там в неї.
можливо, вона навіть цікава з точки зору сюжету. Я зайшов на Open Critic, ну, дуже слабкі оцінки, дуже. Так. Дуже. І що там, 6-5? 41% Critics Recommend і Всього оцінки 2 з 5. Та, 2 з 5, 3 з 10, ну таке собі. Та ти що? Чесно, я думав більше було. Ну, щось нижче середнього. В стімі гравці. До речі, так, зараз я гляну. Ultimate Off-Road Experience, це, мабуть, SnowRunner. Я вгадав. Яку в Україні зараз не можна купити. Тільки 9 рецензій, так що ще мало буде відгуків, ще нема. Тільки 9 рецензій. Що це? А, SnowRunner? SnowRunner. Дрони якісь, коротше. Вони забрали в підтримку в російського того, чи ні, такі? Сейберів. Я за що конкретно? За студію, типу, що в Росії була. Ну, я так зрозумів, її кудись в Арменію. Вірменію. Вибачте. В Вірменію перевезли їх. Амністо протокол. Я спрямить того. Та як сказати, вона доволі давно вийшла. У 2020-му, наче чи... Так, наче на початку 20-го. Це якась американська карта. Ви її зараз в росіян забрали і в нас теж. В Росії вона навіть не продається. Через ліцензію. Була новина. А, це нова Expeditions. Це навіть не SnowRunner. Next stop, the Crew Motorfest, a vibrant open world welcomes you to the ultimate festival Там, for car lovers. мабуть, не буде Motorfest. Росії Here ніякої в тій грі. is the brand new Там, trailer. скоріш за все, США чи щось таке. На вид. На перший Закрив. погляд. Коротше, тут не цікаво, SnowRunner, ці всі ваші The Скоро виходить, до речі, вона. Як не дивно. Вже менше, ніж 3 тижні, мабуть, залишилось. Ну щось там біда з бетою була. З останньою. Я у прев'ю їздив, було все, все прекрасно було. А в цій там взагалі щось зламалося. Вона лагала там. Причому усіх. А ти так і не пограв, да, в неї? Так, чомусь мене і не пустило до бети. Чув. Ну, така, чесно. Ну, знаєш, для фанатів The Crew буде класно. Для PlayStation ще одна аркадна гонка, там Шфорза немає, все таке. Ну так. Я не вважаю, що там деякі пишуть, що це типа. Ось типа буде пробна. Пробна версія. Навіть буде. Пробна версія 14-17 вересня. 5-годинна. Так що собі захочете скачаєте. Ну, вона не прям, знаєш, така прям гівно-гівном. Просто The Crew трошки покращений. Це нічого такого. Ну, щоб спонукало це купляти теж немає, але ж все-таки, якщо на PlayStation граєш, то там вибору дуже великого немає. Гран Турізмо це трішки інше. Форза це Форза. О, нарешті. Phantom Liberty on September 26th. The studio is ready to share a new look. Rockstar на Gamescom? Ні. Якби вони там навіть планували бути, то би вже всі пищали. То би вже всі про це знали. Let's check this out. Геймплей, мабуть. Трейлер геймплейний. З овердрайвом. RTX. Короче, з аерофоном. Ну, напевно, варіативність покажуть. Казали, що варіативність дуже сильно, вони робили на це акцент. Варіативність проходження. Я думаю, це механіки нові покажуть. Скоріше. Які з'являться.
Опа, це що, Таймсквер? Нові пушки. Damn. Green view. Ні, виглядає Home прям stretch. соковито. Getting a ripper to overclock your chrome before the fight. Сайберве редизайн, зрозуміло. Not a bad idea. Клинки Okay. Богомола. I'm ready. Get this show on the road. Оновлені перки. Анімацій побільше стало суттєво. І оцей новий, Релік скін. нова гілка. Да, релік. Нова гілка. Релік. Те, що обіцяли. Там на основі Сільверхенда, так? Наче воно зроблено. Job done. Типу на взаємодії з щіпом. Да, щось да, таке. да, щіпом. Нові тачки, 3, 4, 5, 6, 7. 10 тачок плюс-мінус. Мгм. І тачки по-іншому якось, якась підвізка, якась інша. Нам може здалося, не знаю. Може на нових просто покращили. Бойовка на машинах, поліція нова. Ну, це все, що обіцяли і раніше. Розказували вже, але просто показують наглядно. Наочно. Let me put it this way. Меч бензопилка? Та, була. Maxed. Time to tilt out. Fuck. That was close. DLC буде коштувати як гра на виході. Гра на виході коштувала 900 гривень, якщо мені пам'ять не зраджує. DLC все одно дешевше навіть з підняттям цін. It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Yulia Максів точно Primok, пофікс. gameplay designer from CD Projekt Red. Вони Welcome to обіцяли це Gamescom. зробити. Hey, I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth about what we just saw because there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So 800, а може і 800, може і 800 справді. Мабуть, 799 чи Та-та-та, 899. Там було чи 799, чи 899. And many cool abilities to try out. For Бідрунка example, буде, deflecting знаєш. bullets with your katana, Зараз, чуваки, трошки or just послухаю, щось може grabbing перекладу. your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for to empower your cyberware even further. Wow. На You see взломі some буде players воно, even further customize основа their буде. playstyle, to suit their taste. We Ця also нова saw in that гілка video a lot прокачки. about vehicles and how vehicular combat is even being upgraded, right? Exactly right. So vehicle combat is a massive addition. Players now will be able to shoot their guns while driving. They will be able to use mounted weapons like and rockets. And on top of that all, they also will be able to take remotely control over vehicles to, for Крім example, того, що буде бойовка, crash them що ви будете or, висуватися, like будуть some enemies. вбудовані кулемети там наверху машини, і можна буде з них теж One стріляти. more thing is that car chases Там are gonna вона be сказала, що, a new, типу, like, віддалено можна renewed ними experience with Керувати. revamped Ну police. так в сюжетній місії було, Well, it не seems буду like спойлери, you're- не буду Ну, спойлерити, я бо потім будуть казати. Things, and thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce though that wasn't in the trailer, 549. right? Ціна Exactly right. DLC. So На I'm DLC. really Ну, happy все одно to дешевше, ніж основна гра that була. a Ну. lot of what we've just seen Та in ні, the це trailer адекватно. will also Там, be coming там to кусок такий Cyberpunk-based додають game великий, for ну free знаєш. for current gen consoles and PC. Все таки. Мені Нічого здається, поганого не сказала. і апдейт повинен. All right, well, I хотів cannot wait сказати. to check it out Апдейт next 2.0. month. Thank you so much, Yulia, for Thank joining you. us here at Gamescom. Yulia. All right, tonight we've also got an update on the science fantasy strategy game Stormgate and a first look at one of the Да, factions. Кіберпанк Infernal нарешті Hosts. з бета-тесту виходить.
Stormgate is a spiritual successor to classic real-time strategy games like Warcraft 3 and StarCraft 2. Надихалися Старкрафтом. Asymmetric armies fighting for control of Earth's future. Today we have an early look at our second faction, the Infernal Host. Infernals live and die by the code of victory at any cost. Системні вимоги до кіберпанку страшні. Краще вам не знати. Особливо оновлені. Оновлені, вони ще підняли їх тепер. Так, підняли і там через овердрайв там взагалі. Овердрайв краще не дивитися. 40-90 мінімум. Для 60 FPS. А ти не пробував? Овердрайв? Звичайно, що пробував. Ну, на 40-90 і 90-100 з DLSS 3 абсолютно стабільно, нормально. Ну, зрозуміло. Ну, так, я просто цікаво. Четверта серія точно тягне цей овердрайв, ну, абсолютно нема з цим проблем точно. Та то я просто сказав, що мінімум 40-90. Там будь-яка 40-ї серії, 40-70 піде. Навіть з 30-90 буде нормально. Every time I come to Gamescom, I am amazed by the skill of this event and impressed with how each year the team continues to take steps to make it more sustainable. This is being done through the Gamescom Goes Green initiative, as well as by partnering with us at Playing for the Planet. Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment and to take actions that benefit the planet. Whether you are a gamer, a head of a AAA studio, or an indie developer, all of us can and should play a part. What matters most is that you start somewhere and collaborate, because time is of the essence. And if we don't start now, then when? For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, because your voice counts. For this year's Green Studio of the Year award, we have been looking for a bold, system-changing, innovative... Half-Life 3 показала NVIDIA зі своїми RTX і модерами, так що вже добре. Вже. Хоч щось по халві. Ну то такий Half-Life, знаєш, чисто мод накатили. Сталкер вже був на 2 секунди і все. Відео 21-го року. А з 3070, ну, в принципі, працюватиме, але, ну, мені здається, що не буде, не дуже рівно. Типу немає української, тільки англійська і російської, ну... Там багато якої мови немає. На сцені широкий філ. Так. Це ж не означає, що пропускати варто гру. 3050 Ti. Ой, я думаю, що буде важко. Та це в в якій роздільній здатності, на яких налаштуваннях та потягне. Може буде працювати, але просто я не бачу якогось сенсу овердрайв в 720p запускати, ну чесно. Ну так. Просто не варто, воно того не варто. Там нічого такого немає, до речі. А можна буде подивитися запис можна буде подивитися. Before last epoch, I was not in the games industry. I was just a die-hard action Що ми пропустили ті, хто тільки приєднався. GTA 6 на початку. Ні, ну якщо серйозно вірити, що GTA 6 було. Ну, то був класний прикол. Мемний. Що ми пропустили? Cyberpunk, Lord of the Fallen. Що там ще було цікаво? And multiple in-game systems for багато реклами якоїсь. And Jeff, tonight we're excited to announce our newest class, the Rune Master. The Rune Master Овердрайв для 3080? Ну так, плюс-мінус. Або 3070 Ti, так. button press,
making it super exciting and fun Alan to Wake ще не experiment and було. find your perfect play style. And the Rune Master is going to be joining us Що було September ще 7th цікаво? and will be available to play here all week at Gamescom. Mortal Kombat ще Amazing. буде, Well, this так. is such a great story of this game. I encourage you to check it out. Бачите, And там right now, we've навіть got a ігри first можна look. пограти, реально Little виставиться. Nightmares 3. Сталкер Прямо не граю. було. Last epoch was a community tree. Відьмак What if we, the пропустили вже. players, could band together to make the next great ARPG? What Відьмак would that game look прекрасний. like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have its own build-defining skill Скор tree. 6. Reaching in-game would be just the beginning, and it would be updated Не for було. years, so we could play Тільки- forever. Але там же реліз скоро. 25 числа. Та наче так на днями буде. Last epoch makes crafting and finding Буде items Відьмак super 4. rewarding. Та це просто рофлем. Там Crimson Desert показували, ми говорили, що це Відьмак. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. Forza Motorsport мало ймовірно теж не покажуть, думаю, вже. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome Це the winner of Best Mobile Game last прем'єра year at the була. Game Awards, Ben Brode from Ну, та. Marvel Snap. Hello, Ben. Просто вже я Oh, it's читав. you. Whoa, Будь ласка, тільки без цих we won mobile game of the експресій. year, but we just finished rebuilding the entire game to run natively on PC. It looks insane. And I'm here to Чого він tell так you that кричить? like literally just like До 5 речі. minutes ago, we launched the game on Steam. Okay, it's on Steam, rebuilt. now. Yes, that's fantastic. Now, I know anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant for Marvel Snap. And right now, we've got an exclusive Підчимін. cinematic to show you from Snap. Check Веселий it out. якийсь. Thanks, Ben. Ще собі... Боже, я кажу чесно, якщо в промо просять блогерів коментувати. Ну, це такі мобільні всякі оці дручильні, вони часто такий трюк використовують, так що. Deadpool. Ну, на менш схоже, звичайно, на дручильні, але ж. Типовий персонаж GTA, так, до речі, мужик отой, розробник. Такий якийсь заряжений. Його ж від Харстоуна не відпустило там. Ми бачимо, так. Це щось симпатично виглядає. З Дедпулом. Може це навіть не гра. Я не здивуюсь. Але ні, це гра. Marvel Snap. Це вона якби доступна. Вже? Та вона є давно. У мене щось стрім щось підлагало трошки. У мене твіч пошакалило. У мене теж. Більше Старфілда. Богу Старфілда. Це ще одна реклама Gamescom. Зараз. Давайте ще раз Сталкер, щоб всі були щасливі. Не було. Ось і Armored А ось і Core. Armored Core. Угу. Чи буде обзор? Ну, обзора ні, огляд буде. Armored Core, але трішки пізніше в нас же ж. Ніхто не дає нам. Ні, ну ця гігантизм оцей мене дуже пре, то що ти відчуваєш себе малесеньким. Так. Прикольно. Просто пам'ятаю минулі частини там. Ну, якось я навіть не знаю. Було цікаво, але не скажу, що це для всіх було щось. Знаєш. Так як у відео там IGN, типа кожен знайде собі щось до душі. Тут не так. Мені здається.
Місцями дуже гарно, а місцями дуже погано. Та там в геймплеї я дивувався, да. Типу, воно таке якесь пластикове виглядало. Прямо кажу, місцями арт-дизайн тягне і так видно, загально що це воно не Міядзакі робив. Це він тут але виступав. місцями спецефекти. Так. Ну, просідає графон. Ну, пограємо, подивимось. В огляді вже може скажемо, що воно там. Ну, графон так, графон це не про графон. Це Armored Core. Знову якась ММО, чи що це таке? Якась ММОшка від Nexon. Стоп, а це не та гра, в яку ми грали вже. До речі, це може і вона. Як вона? Warhaven? Ні, не Warhaven. Щось War щось. Може і вона реально. Як типового черкаща, ну, близько, але ні. Ну, це пререндер, такого в грі не було, зразу вам кажу. Там взагалі такий, ну, якби... Ну, до речі, вона нормально виглядала. Це For Honor, але по механікам, по бойовці це For Honor на мінімалках. На мінімалках, так. І там ти вже в демці просто тобою підлогу витираєш. А, це вона. Це демка. Warhaven, так, що я їх кажу. Ну, це корейський For Honor для бідних. Для бідних, так. Просто, ну, ми пограли, типа. Воно перший час, може, і нормально було б. А далі... Але є шанс, що просто... Да, є шанс, що вона просто прийде і глина. Хотіли Mortal Kombat. Прошу дуже. Напевно, Alan Wake під сам кінець буде, якщо не останній. Так, я думаю, там в кінці побачимо. Hello, Ed. Hey, Jeff. Fancy seeing you here. Well, we had a lot of fun with you at Summer Game Fest revealing the first gameplay of MK. And I gotta say, every trailer you drop just gets crazier and crazier. Найближче до Відьмака був Crimson Desert. We brought another, probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Game Fest. Жаль, що вони не використовують той легендарний саундтрек, знаєш. Ну, ти пограв демку, розкажи людям, може, як воно загалом. Я теж пограв, але я не знаток Mortal Kombat, тому... Я ще не пограв. Ти ще не пограв? Ні, краще ти розкажи. Я на стрес-тесті був. Це... Ну там його змінили після того. Класичний хороший Mortal Kombat, нічого такого там особливого нема. Графон не дуже втік від ДМК 11. Нормально. Це трейлер. Ну, коротше, якщо ти любиш Mortal Kombat, це твоє. Так, 100%. Так. Ну я ж кажу, тільки на стрес-тесті був, на беті, на останній не був ще поки. Не запускав. Ну, можливо, відоси зробимо по ній, якщо потрібно буде. Почекалкера, мабуть, не буде. Просто я не знаю, чи людям цікавий Mortal Kombat. Видайте бандуріку. Декорації класні, там реально декорації дуже класні, пропрацьовані. Так, мені теж сподобалось. Ну там же в цій беті нові арени є. Так. Цей особняк Джонні Кейджа і ще якийсь. Ну мені, як людині, яка не казуала, яка просто так вимкав зайти поцокати, це я помітив зі змін тільки ці камео просто і все. На R1 це камео викликаєш і все. Геймплейно то саме все. Це було, камео було попередньо. Але це так завжди було в МК. Перекинуть, змінять комбо, перекинуть кнопки і все. Щоб заново вивчити всі мувсети і так далі.
Так, там робот-пилісос катається по особняку, так. Прикольно зробили. Такий нюансик. Прикольно, що її там лишив. Цього персонажа не було в беті. В беті дуже мало персонажів. В беті було. там 5 чи 6, наче. Угу. І камео кілька. І кілька камео, так. Age of Empires 4 виходить на бокс? Так. Має вийти в Game Pass сьогодні вже. Диктори позор, ну то Антон. Є офіційна трансляція. І все. Ми не диктори ж. Ми не диктори. Гордон вирвав картинку, це хорошо. Це було нормально. Гордона як камео, він потрібно сюди. Він просто подзвонить людям з Москви і буде по покрові, да? Так він казав. Московським мальчикам, блін. Да, його як камео це був би топчик. Думаю, топ продажів було. Людські відсутні. Та ні. Вроді ні. Looks insane. All right, time for a tonal shift. Хано по Ворознюку. Оце Ора. Ора History Untold. Це покрокова стратегія. Її анонсували раніше вже, так що. Тільки там був синематик, а тут геймплей, власне. Якийсь він мультяшний. Mortal Kombat? Ну, типу такий, як і минулий майже. Я не знаю, мультяшний. Ну, нормально. Снотливий стиль жіночих персонажів. Народ. Вони все більше будуть одяг більше заховуватись, так що як раніше не буде. Це я вам гарантую. Це я гарантую вам. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Цікаво глянути геймплей. Ну це типа цивіль, я думаю, типа цивілізації. Але якщо так дивився, що таке як Ні, це покрокова? Да, turn-based. Ага. О, ну, дизайн, і все симпатичне. Виглядає красиво. Але лагає Twitch. Та, в мене теж. Просто взагалі. Юра та Влад. Диктатори. Це ближче. Та. Чим диктор. Ні, ну виглядає дуже симпатично. Яка вона стильна, деталізована, гарно виглядає. Сів-8. Так ще 7 не вийшло. Її тільки анонсували. Тільки анонсували, що роблять. Так, блін, гарно. Прикольно. Класно виглядає, але не зрозуміло, коли вийде. 24 рік. Ну, і в геймпасі. Тепер зрозуміло, так би і зразу. А то мовчать. Це ж вона, Microsoft її, я так розумію, спонсорував розробку. Ні, це не козаки, тому що козаки RTS, а це виглядає як 2000-х років. Виглядає як 2000-х років. Там нормально виглядає. Нормально виглядає. І це круто, що майки роблять різні жанри, різні ігри, особливо RTS-ки вони за них топлять, бо чесно, ці однотипні ігри всі, воно набридає з часом трошки. Це Frostpunk. Відьмак 4? Ні. Та ясно. Щось мені
Схоже Це на Frostpunk? Що це? Frostpunk. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, це не Frostpunk. Ні-ні-ні, то я ляпнув щось. Але схоже було, так. Ти мене ввів. В оману. В оману, так. The desperate and the brave. Щось там ора. Ора History Untold. But they were too late. Microsoft Flight Simulator 24. Ну, можливо, але не факт. Frostpunk. Діабло? Подібно на мальовку Діабло на їхні ті... Це, мабуть, але щось... це щось по Діабло, тому що вони там про Blizzard говорили, ми все прослухали, поки тренділи про Ару. Так, це щось... Це по Діаблі щось. A survivor with all of their strengths. Може DLC, може якась фігня, ще одна. Казали, що будуть DLC робити. Ще окремо. Це позняки. Позняки ввечері. Pass of Exiles? Не думаю. Це точно Діабло. Новий клас Діабло? Може бути. Може бути. Так, це Діабло. Та я ж скажу, що Діабло, а ви мені не вірите. Там ж казав він, що Blizzard. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Let our stakes pierce through the hearts of the damned. For tonight, we hunt. Season of Blood 17 жовтня. 17 жовтня. Наступний сезон, так? Gamescom, please welcome actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood, and the general manager of the Diablo franchise at Blizzard, Rod Ferguson. Welcome to Gamescom. Я таке бачив біля тебе Gemma, this недавно. is so exciting to have you here. Коли знижки були. Заворуху таку. First video game, right? It is. Thank you for having me. It is my first video game. I have always appreciated the power of storytelling in all its different forms, and in some ways, video games are very much like interactive cinema now. So I was so excited to play this character, and thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. I can't wait for people to hear you. Yeah, this is exciting. You know, season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, Eris? Чогось не було. So, Щоб прям дуже, ну там кіберпанка, ну ще ось Alan Wake. Трошки зараз щось в групу закину. Але так, звичайно, Діабло трейлер був схожий на все, що завгодно. На початку, як його почали показувати. Good to know. Rod, tell us a bit about what we can expect from this new Diablo season in October. Well, Jeff, you know, Diablo is about creating that ultimate power fantasy. And obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. And I just want to take a second to say thank you. We're so appreciative of their enthusiasm and all the player feedback. Сетом я тобі ставлю віртуальний лайк. Now, for our free second season, Вибач, такого не Season of можу Blood, поставити. you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's season 2 and that's October, so we still have lots of time to jump into season 1, the season of Malignant. So, you know, seasons are a great time to start with Diablo because we all begin at the same place. So come join us in Diablo. Amazing. All right, well, thank you both for making the trek here to Gamescom. Ні про що. Ми чуємо відгуки гравців, будемо ще підтримувати, правити сезон перший, до другого ще багато часу, так що. А вийшла обнова 3 одиниці, так? Чи 2? Вийшла? 1.1.1. Вроді би вже вийшла. Наче виходила. Теж мені таке. Що це, борда? Ні? Та ні. Мальовка борди. Взагалі, та навіть не схоже. З чого ти взяв? Ну, схоже, селс-шейдінг, але... Але типу... А блін, подивись, ну реально дуже на борду смаху, особливо задні персонажі. Так, але це, мені здається, не борда. Але тут дві треті особи і воно...
Це взагалі щось далеке від борди. Просто тільки А ні, селшейдінг. я ж не кажу, що це борда, кажу, що це схоже на борду. Особливо ті персонажі, що ззаді сиділи. Це бурда, це скоріше бурда. Та яка? Ви що, це не бурда, це крінж. Ні, бурда. Бурда, білі бурда, Дастборн називається. Дастборн, майже борда. І ось іще крінжуха якась. Я не знаю. Трошки індюшатинки, щоб розбавити. Це прям дуже такі інді-ігри. Це показати, що ми підтримуємо інді-розробників, подивіться. Так. Але дуже нішеві інді-ігри. Виглядає, що вона якась з гумором буде якась весела, типу. Це ремейк Макс Пейн. Оце? Дуже сумніваюсь. Наркомани на городі. Ось ваш Сімс, точно. Про наркоманів на городі теж зручно. That's a really fun indie game. Thank goodness you're here. And now to completely shift the tone again, I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place with Alan Wake 2. Sam, welcome to Gamescom. Sam Lake. This game is coming out in October, and we've Власною had so much fun. We персоною announced this a прибув. few years ago at the Game Awards. Так, всі and at Summer Game прокидаємося. Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Tonight, I think it's finally time to answer that question. 40-90 не потягне, мабуть, попередню групу. Yes, finally, it's time. Трансляція настільки крінжова, що офіційний канал відключив чат. На Твічі. Да, взагалі, да. Я дивуюся трішки анонсом таким. Але я не розраховував ні на що таке. Ну вони казали, що це все буде старі ігри, що анонсів не буде майже. Ну майже буде так, як мінімально. Тому я без завищених, знаєш, очікувань прийшов і якось, ну знаєш, нормально. Напевно, Alan Wake вже або останній, або вже майже такий фінал буде. Це фінал, скоріше. Думаю, що там ще, можливо, одну-дві гри максимум. Бо вже 11. Макс Пейн презентує Alan Wake. Так. Ніколи б не подумав. Так, з нового тільки Little Nightmares, так. Точно. Ну там якісь іще ігри, ну, інді різні. А так, да, по суті, просто геймплей того, що було анонсовано. І новий трейлер Alan Wake. Класно, що на самому Gamescom демки будуть людям доступні. Можливо, з'явиться геймплею більше. But trapped by the genre, we're all ripped to pieces along the way. No! We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and guests on the show. He's here to talk about his latest book. Офігенно. Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it's... You're the killer, the cult leader. No, this Sam Lake. You've got the wrong man! It's my fault! He got out! Wake has a double. Where is he now? I don't want to be in the story, just write me out of the story! Ні, це дуже круто. Круто. Кидайте гроші в екран.
По ексклюзивні скінчики отримаємо. Скінчики, там якісь пушки. Це гра, це точно, це 100% що це гра. Must have. Must have. Тим більше українська буде. Фіналочка, так як ми і казали. What's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December. Так, We've до got a речі, date for you. Alan Wake може Thursday, не всім December зайти, 7th, the show will все-таки be це streaming live хорор. everywhere. It is our 10th show, which I Психологічний can't believe we've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th. Набухати сьогодні чи ні? Ні, можна не бухати. Це він анонсував уже Game Awards 7 грудня буде. А вона буквально перед самою виставкою, перед Opening Live теж запостили, що буде. Ну, що? То, як і було очікувано. То саме, що... Слабенько, звісно. Ну, я ні на що й не розраховував, знаєш. Дуже небагато всього. Так, все. Але воно ще буде, так що не розстраюйтесь. Воно ще буде, тому що буде ще буде анонси під час виставки самої. Ще будуть всякі ігри, і Сталкер буде, і все буде, я думаю. Так що я думаю, що Сталкер буде точно. Та Сталкера й не мало бути, народ. Так. Ну і, Сталкера до речі, не мало бути. Хочу подякувати всім, хто прийшов цього вечора на стрім. Вибачайте, як щось не то. Це перший раз, коли ми самі ведемо. Так. Перший блінкомом може бути. Ну, так. Якщо щось не так, то вибачайте. Так. Де Stalker, відписка Диз, ну, вибачай. Ми на GS7 не можемо повпливати. Вам дякую, що прийшли. Як вам стрім, напишіть, як вам сама трансляція. І заходьте в Телеграм, зараз я зроблю пост, як вам виставка, як вам Opening Live, і собі там коментуйте, відписуйте, скажіть, як що до чого. Диктатори молодці. Диктатори так. Це був топ цього, так. Але більше емоцій. Ну, ми не то, що за емоціями, знаєш. Більше просто прокоментувати, щось потрендіти. Завтра щось буде. Та хрін його знає. Я думаю, офлайн там проходитиме, будуть геймплеї, будуть, знаєте, ці всякі деталі, подробиці, всякі приколи. Типу скріншотики. Таке буде. Так, все по-домашньому, чисто по-домашньому. Так, максимально старались домашню обстановку зберегти. Деталей про Алана, та, до речі, ну, всякі індюшатині більше привертали, всяким ММОшкам придавали більше уваги. Чим... Взагалі, реклам, я з цього в шоці, чесно кажучи. МВ3, Alan Wake, ну, Кіберпанк же ще. Кіберпанк це те, що теж ми чекали. Цілий тиждень будуть показувати. Ну, в принципі, так. Сталкера в цьому році, та ще чекаємо, ще може будуть анонси, ще можуть бути. Все-таки ж геймплей можуть бути. Може більше покажуть. Що? Той, що з демки, я маю на увазі. Ну, стенд точно є. Стенд точно є з ним, так що... Якщо є фотка, запусть, може там в телегу нашу. Та, зараз зайду. Я десь в Твіттері бачив ту фотку, зараз я закину. Диктатори. Норм. Але можна краще. Можна завжди. Можна. Завжди можна краще, так. Такс. Ви прийшли на виставку, ось вам відро реклами, жменька ніштяків, до побачення. Ну, до речі, ти правий. Таке приблизно й було. Дуже слабо, дуже мало анонсів. Але так, якщо ти не приходив з завищеними
очікуваннями, то, в принципі, мабуть, Нормас. знаєш, типу, Нормас. нормас, да. Пару ігор показали. Ну, 2 години це дуже багато для такої кількості анонсів. До речі, 2 години то трошки забагато, трошки тяжкувато дивитися. То, не було стільки годноти, щоб тратити 2 часу на презентацію. Реклам було там, більш, півгодини було із всієї трансляції. Я думаю, знаєш, не нам, як то кажуть, судить. Це їхнє право, їхнє діло. Реклами стільки пускати. Сталкер не показали. До речі, заходьте в Телеграм, я кину посилання. Там є фото сталкерського стенду. Але дуже таке, знаєте, снік-пік. Треку студії. Чисто як завжди, на Nokia якусь 3310. Не знаю, який трек. Телефони все йдуть вперед. Камера 125 мегапікселів, а дивишся відео, все одно, і всякі фотки, ці шпійонські, якісні, бляха, 30 років тому фоткали. Сталкер, да, півсекунди показали трейлер з 2021 року. Ще й, до речі, з того самого найпершого трейлера. Да, із пререндера. Так, на жаль, нічого такого більш не було. Кіберпанк. Все. Основне, якщо хтось хоче трейлери глянути в Телеграмі, публікували. Якщо не знаю, якщо не дивилися випуск новин, заходьте, дивіться, там він на каналі вже давно. Думаю, що будемо закруглятись поки що. Я не знаю, якщо будуть якісь цікаві трансляції, може глянемо, там ще будуть якісь про інді. Будемо дивитися, якщо що, анонсуємо. А то вже по ходу буде видно. Якщо дійсно щось буде цікаве, то тоді щось подивимося. Так. Так просто збиратися, щоб потім всі казали, нафіга збиралися, то... не потрібно. Да, просто, знаєш, буває теж поспілкуватися теж нормально, але ж був би ще привід цікавий. Коротше кажучи, дякую, що прийшли ще раз. Будемо закруглятися. Заходьте в Телеграм, там є трейлери, новини вже на каналі. І думаю, що будуть новини підсумок цього шоу самого Gamescom. Можливо, не завтра, але можливо післязавтра, тому що там все-таки з'являться якісь деталі. Отак от. Щоб не пустий відос робити. Все, всім дякую, що прийшли. Так. На добраніч. На добраніч. На добраніч, народ. Мирного неба.